Мукачево вже шосте місто, що приймає виставку. Перед цим твори закарпатських митців побували у Мішкольці, Дебрецені, Будапешті, Кошице та в Ужгороді. Це обмін культурними досягненнями або культурними якимось рівнем, як Європи, так і Закарпаття, як частини України, було дуже важливо. А з другої сторони, що всі художники, які тут брали участь, змогли ознайомитися нашим місцем у європейському мистецтві, таким чином світовому. Для закарпатських художників дуже важливо показувати себе у Європі, але є можливість продемонструвати зовсім невелику кількість робіт. Тому і назва проекту саме «Зріз закарпатського мистецтва». Тому що ми не претендуємо, що ми показуємо все мистецтво Закарпаття. І якраз тут представлені, ну це таке ознайомлення з закарпатською школою живопису. Як ви бачите, що представлені всі покоління, а їх майже 5. Представлені всі види живопису, це 2. Представлені всі творчі спілки, у нас їх великих, це 3. Більшість присутніх художників відвідали виставку і в Угорщині, але стверджують, що щоразу все виглядає по-новому. Атмосферності додало і місце проведення заходу. Ця обстановка тут така історична і, знаєте, воно нагадує і по тематиці є роботи такі, замкова архітектура, сакральна архітектура теж є на рівні з пейзажним жанром, на рівні з портретами. Вона широкожанрова і це теж дуже радує. Це момент познайомитися. І познайомитися не десь, і не в інтернеті, а в реалії. І я думаю, будь-яка дія, яка здійснена саме тут, в Мукачевському замку, зокрема, і ця виставка угорськомовних художників і сучасного мистецтва, однозначно позитив. Проект був започаткований за сприяння угорського консульства і його реалізацією. Угорці задоволені. Є надія, що міжнародна співпраця розвиватиметься і надалі. Дуже отрадно бачити, що стільки хороших художників живуть і працюють на Закарпатті. Це художники різних поколінь, різних направлень, різних стилів. Всіх їх об'єднує те, що вони дуже сильні, дуже професіонали і люблять своє мистецтво, і люблять Закарпаття. Я думаю, що це лише початок ще наших зв'язків, то ми будемо їх розширяти. Може, на рівні пленерів і так далі, це теж буде благоприятствувати дружбі наших народів. Тішить, що закарпатські митці можуть продемонструвати свою творчість і вдома, і за кордоном, а найголовніше, що і тут, і там отримали визнання.